Позачергове засідання облради почали із звернення депутатів до місцевого населення. Депутати закликали не піддаватися паніці та уважно перевіряти отриману з інтернету інформацію. До того ж, відзвітували, що в Одеській області, яка організувала тероборону чи не останньою в Україні, об'єднання захисників вже сформовані. Станом на сьогодні бригади територіальної оборони усіх прикордонних регіонах набрали 70% спроможності. У прикордонних регіонах, до яких відноситься і Одеська область, вже триває формування резерву. Окрім цього, для формування штабу тероборони в Одеській області депутати виділили одразу ж три локації. Перші дві – будинки на Канатній, просто у середмісті. Третя будівля – у селищі Борщі Подільського району. Попри те, що західні ЗМІ анонсували вторгнення агресора вже завтра, депутати проголосували за виділення на ремонт та підтримання будівель 10 мільйонів гривень. Близько 4 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на переоблаштування та приведення у належний стан виділених приміщень під ті потреби, які ставляться під перед регіональним центром територіальної оборони, і залишок коштів буде на матеріально-технічне оснащення. Щоправда, безпосередньо Міністерство оборони виділяти приміщення не наважилося, мовляв, немає вільних місць. Тож це депутатів обурило. Ба більше, яким чином можна розмістити штаб тероборони? Просто посеред міста на вулиці, яка постійно стоїть у заторах, незрозуміло. Ми звідти їх ніколи не виселимо, це по-перше. По-друге, це приміщення вже нікуди, ніколи не буде приспособлене ні під що. Це буде такий гроб стояти посеред міста. Чому в центрі міста? Ми б запропонували... Є місця, дійсно, військових частин, які скорочені. Є в нас піонерські лагеря, які зараз закриті. Будь ласка, розміщайтесь. Однак знайшлися й ті депутати, які виступали з гучними гаслами. Нібито тероборону організувати не треба. Але замість підтримки колег почули лише сміх. А після емоційного виступу все одно депутати одноголосно проголосували за виділення приміщень та коштів. У нас президент, який говорить о фейковій якійсь угрозі. Що робить у нас в Гаї? Печатают какие-то флажки, печатают какие-то ленточки, объявляют день единства. Завтра мы возьмемся все за ручки, попрыгаем, покричим «Слава Украине!». А по факту никаких денег на тероборону государство не выдает. Протягом двох тижнів депутати будуть шукати інші локації для розміщення штабу тероборони. Мовляв, якщо буде кращий варіант, оберуть його. А вже завтра у місті пройде чимало патріотичних заходів, які закликатимуть українців до єдності.